Якщо на купівлю нової техніки українці наважуються нечасто і йдуть до магазину лише коли техніка зіпсувалася або знижки максимальні, то одяг зазвичай оновлюють принаймні раз на рік. Героїня нашої наступної історії робить це набагато частіше, бо просто не може пройти повз вітрину з написом «Розпродаж». Але чому жінка витрачає під час акції по пів зарплати, коли б мала економити? А тому, що знижки – це вигода не тільки для покупців, але й для продавців. Дивімося разом, щоб знати, як нас можуть обдурити під час розпродажу. Заради знижок Лада готова на жертви. Ну я не буду обідати. Під час сезонного та святкового розпродажу проводить у магазинах кожну вільну хвилину. У нас нету другого виходу. Ми хоча б використовуємо ці акції, ці сезонні скидки. Та чи економить жінка під час акцій та розпродажу? Чи стає жертвою привабливої реклами знижок? Ми рибка, це наша приманка. Ми відрядили Ладу на контрольну закупівлю. Яке відкриття чекає на жінку? Як? Якби я не задумувалася тим, що відбувається такий обман. Просто зараз ви дізнаєтесь, як ми з вами, зайшовши в магазин з акційними цінниками, віддаємо гроші за те, що нам зовсім не потрібно. Прості поради, як придбати одяг із реальною, а не накрученою знижкою. Дивіться. На годиннику перша дня. Більшість офісних працівників поспішають на обід. Але не Лада. Замість поїсти, жінка прямує до магазинів із одягом, які майорять вивісками про весняний розпродаж зі знижкою до 70%. Мене до сих пор цікавить одежда на кожен день для офісу. Жінка працює в логістичній компанії. Головний її обов'язок – спілкування та підписування угод із клієнтами. Постійна робота з людьми вимагає відповідного зовнішнього вигляду та великої кількості одягу. Щоб це було чоловіку приємно на мене дивитися, прежде всього, і мені було комфортно в цій одежді. Аби зекономити, Лада завжди скуповується під час сезонного та святкового розпродажу. Така звичка в неї з'явилася після 12 років життя в Північній Америці. Жінка згадує, як за кордоном їй вдавалося під час акцій і чимало грошей заощадити і придбати дуже якісні речі. Там многі роблять шопінги іменно в це час, коли є скидки і акції. Тому, відповідно, що це ти можеш дозволити собі більше купити, це економить бюджет. Лада розуміє, що в Україні економити на знижках так, як це було за кордоном, у неї не вийде. Ну не вірить вона в те, що на всіх цих бирках із перекресленими цінами реальна вартість одягу. Проте, встояти перед привабливими обіцянками магазинів продати їй ковтинку зі знижкою на 70% не може. Я зараз хочу зробити шопінг раунд. Тобто, це подивитися, які є скидки на які товари. Зараз йде, в общем-то, розпродажа зимньої, мабуть, осінньої колекції з прошлого року. Аби зрозуміти, на яких акціях дійсно можна зекономити і як не віддати своїх грошей за одяг лише тому, що на ньому є напис «знижка», цього разу на закупівлю Лада вирушає з головною темою. Поки ми разом ходитимемо магазинами, за нами спостерігатиме маркетолог. Олена Венгер прокоментує, на які гачки магазинів клює жінка і розкаже, як уберегти власний гаманець і себе від непотрібних і неекономних покупок. Отже, починаємо. Бачимо красним, такі яркі п'ятна, які ми бачимо здалека, мінус 70. Это есть наша приманка. Да? То есть мы рыбка, это наша приманка. Ну а почему не зайти, потому что минус 70? Заманить? Ну, в общем, да. Конечно. И это вот первое, что мы зашли, побачили, это как раз вот эта знижка минус. Да. Даже только что наша героиня проговорила, что эти скидки ее заманили. Посмотрим, что будет с ней дальше. Проте в магазині, де всюди майорять написи «мінус 70», варіантів одягу з такою великою знижкою виявляється зовсім небагато. І не дивно, адже найбільші знижки зазвичай ставлять на залишки товару, які не встигли продати під час попереднього розпродажу. Собственно говоря, качество тканей і взагалі все це, ну, 1000 гривень в базарний день. Тож Лада прямує далі – шукати вигідних пропозицій. На этом сюжете мы видим зонирование, мы видим удобное с точки зрения нам покупателя 649, 229 и 799. Это удобно и это облегчает путь. Але що цікаво, доки Лада йде до стійки з одягом, на якому вказані ціна 299 гривень, їй потрібно оминути стележі із одягом із нових колекцій. Так магазин нав'язує нам думку разом з акційним товаром придбати й дорогу річ. Когда мы видим издалека цена 229, это нас подвигает туда подойти и посмотреть, что там есть. И ось Лада купилася на цей гачок. И уже роздивляється одяг із неакційною ціною. Это без скидки цена, 1000 гривен. В моем это, видать,
arrives, то есть нове поступлення. Маркетолог радить, якщо дійсно хочете заощадити під час акції чи розпродажу, одразу прямуйте до одягу з ціною, яка вас зацікавила. Тим часом у наступному магазині Ладу приваблюють цінники зі знижками, на яких вказано – від 249 гривень. Робоча ціна хороша. Проте маркетолог до таких акцій і цінників ставиться з осторогою. Класична уловка, яку використовують всі продавці. Є поняття «от», як правило, використовується саме-саме низька ціна, вона нас привлекає. Ми підходимо, смотримо, а це стоїть 800, ну, извините, я ж говорила, що «от». Далі ми розкажемо, чому написи на зразок від 249 гривень. Лише принада для Лади, аби вона придбала дорожчу річ. І як переконатися в тому, що вам продають одяг із реальною знижкою? 1400 гривень. Зараз теж вказана правдива ціна. А також відкриємо секретну формулу стиліста – 1 плюс 3, яка допоможе за мінімальну суму оновити власний гардероб. Дочекайтеся. З точки зору порушення прав споживачів. Владислава, що бачите ви у цьому торговельному залі? В нашому сюжеті ми бачимо вивіски, де написано «фінальна розпродажа 75 центів». Коли ми заходимо в магазин, виявляється, що є скидка тільки на определені якісь речі. Але у нас в законі, якщо вони вже на магазині заявляють повністю на все, то тоді це має бути на все. А человек выбирает какой-то товар, и на него вообще нету скидки, это уже вводится введення в оману споживача. А як вплинути на цей магазин, щоб він не вводив в оману людей? Писати скаргу до Держпродспоживслужби. І їх примусять прибрати ці написи? Да, это не рішення. А як правильно полювати на знижки, щоб реально зекономити, який товар вам ніколи не продадуть за акційною ціною, розповість Тамара Дзюба. Добрий вечір. Добрий вечір. Тамара Дзюба, маркетолог, переконана, акції та розпродаж роблять не для покупців, а для магазинів, аби позбутися непотрібної, залежалої і застарілої продукції. Тамара, отже, по-вашому виходить, що під час акцій взагалі нічого не можна вигідного придбати. Ви ж зараз краєте серце людей, які зазвичай купують речі на розпродажі і вважають, що так економлять. От акції і скидки, які ми бачимо, це вовсе не рай для покупателя. Ну, тому що, дійсно, магазини – це бізнес. Лучше дождатися навіть не праздничних скидок, лучше дождатися міжсезонних скидок. Вот там действительно можно сэкономить. А зараз, перед 8 березня? Вот сейчас начинается еще сезон и распродаж, именно сезонных распродаж. И действительно можно купить хорошие вещи с существенной скидкой и реально сэкономить. Конечно, магазины при этом преследуют еще свою собственную цель. Продавая сезонный товар, они с одной стороны товарооборот увеличивают, а с другой стороны стоимость хранения перекладывают на покупателя. Это теперь будет наша проблема. Где хранить шубку, где хранить куртку и 15 пар сапог, которые мы купили. Они при этом освобождают место для следующих закупок.